Людяний колапс скував дороги і тротуари на значній території України. Не стало виключенням і наше місто. Погода в Прилуках подарувала неприємний сюрприз комунальникам і городянам. Людяний дощ, що почався позаминулої доби і триває досі, через низьку температуру на дорогах і тротуарах перетворюється на суцільну ковзанку. Обробку доріг і тротуарів комунальники розпочали ще з ночі з суботи на неділю. Але робота ускладнюється тим, що на посипану піщано-соляну суміш намерзає новий шар льоду, або ж його змивають дощові води. Суботи на неділю ми розпочали з 22 години, було задіяно 2 одиниці техніки. Також оброблялася піщано-сольовою сумішю проїзна частина, плюс додатково ми задіяли спецтехніку, трактор для обробки тротуарів піщано-сольовою сумішю. Але так вже під ранок, ну, великий йшов дощ, то наша робота вона видна була. Ну, так як воно замерзало, продовжували також обробляти і подальшому піщано-сольовою сумішу тротуари. На цю ніч теж також буде задіяно 2 одиниці техніки. Попередньо плануємо. Також будемо обробляти дорогу піщано-сольовою сумішу та будемо задіювати двірників та спецтехніку на тротуари. У дворах багатоповерхівок прибудинковими територіями опікуються двірники комунального підприємства «Прилуки Житлобуд». Обробляти пішохідні доріжки і сходи доводиться не один раз на день. Працювати починають ще затемно. Виходимо на роботу зараз заранче, майже у 5 годин, щоб посипати сумішю наші тротуарчики, наші дорожки у дворі. Я працюю майже 24 роки. Ну, такого ще умови у нас особих. Ми не бачили, щоб таке обледенення було. Це дуже-дуже важко і для людей, і для нас, для всіх. Є такі участки, на яких майже можна гарно пройти, а на дуже багатьох таких участках, що дуже слизько. І навіть те, що ми посипали зранку, все змило водою. І повторюємо ще раз це за день. Оце, може, сьогодні ще й четвертий раз будемо посипати вечором. Але я думаю, що на завтра зранку також буде така сама погода. І будемо виходити годину 5. Взагалі-то двірники працюють із 7 години, але сьогодні будуть працювати не так, як завжди, і працюють взагалі вони, тому і вечором прийдеться буде трошки якось ще підробити їм. Намерзання льоду наразі спостерігається не лише на дорогах і тротуарах, а й на будівлях, парканах, деревах і електромережах. Через негоду без світла на Прилуччині залишилися 65 населених пунктів та частина вулиць у місті. Бригади РЕМ намагаються відновити живлення. 65 населених пунктів, зараз 53 залишилося на даний час, без напруги. У нас працює 17 бригад по місту Прилуки і району. Є на відключення Завдаївському мікрорайоні, на Сорочинця, є на 10-та школа на Кусковцях, там є багатенько, в принципі, відключення. Займаємося кругом. Завтра до вечора ми, дай Бог, щоб їх включали, може і ні. Будемо старатися завтра до вечора. Енергетики звертаються до всіх, хто стає свідками пориву мереж електропостачання з проханням бути обережними та повідомляти про такі випадки. Щоб люди, які бачать про обірвані провода, дзвонили на кол-центр. Номер телефона кол-центра є у кожній підстанції за електроенергію, за послугу. Щоб 0800-210-310, щоб телефонували і не підходили до проводів обірваних ні в якому разі. Сильне обледеніння на дорогах і тротуарах, що утворилося внаслідок дощу під час мінусових температур, це справжнє випробування для містян. Причому проблеми мають як водії, так і пішоходи, котрі намагаються встояти на суцільній ковзанці. Проте їм це не завжди вдається. Перелом один був, наружна кістка читається. І перелом у чарті пічному місці було таке. Оце в основному все такі сьогодні травми. Слизько, люди нога підвертається. Підвертається, падає. Це такі основні механізми. Ілі падає вперед, руку виставляє. Медики рекомендують, аби не стати жертвою суцільної ковзанки на тротуарах, пересуватися повільніше, забути про підбори та не тримати руки в кишенях. Це допоможе утримувати рівновагу. А також триматися осторонь будівель, аби захистити себе від падіння бурульок, які також утворюються внаслідок обледеніння.